на дослідних полях Інституту сільського господарства Північного Сходу Вітряно. Але головну проблему показує науковцям стан посівів озимої пшениці. Здалеку рівний зелений килим, зблизька зріджені посіви і слабкі рослини. Проведемо обстеження, на яку глибину посіяна і яка ж, як виглядає рослинки. Ви бачите, насіння протруєне, посіяно на відповідну необхідну глибину, але розвиток рослин бажає бути на цю дату кращим. Є окремі рослини, які знаходяться вже в стадії кущення, але більшість рослин на цьому посіві знаходяться в стадії всходів 2-3 листочків. І, на превеликий жаль, є вже насіння, яке, мабуть, все-таки вже часу пройшло достатньо з того періоду, коли воно було посіяне, і сходів від цих рослин, мабуть, вже чекати буде досить марно. За багаторічними спостереженнями, в стадію спокою, вже зимову стадію спокою, рослини озимої пшениці повинні вже переходити якраз наприкінці жовтня. На сьогоднішній день ми цього не спостерігаємо. В чому причина, що сьогодні є, скажімо так, проблеми з посівами? На цьому полі висіяне насіння сорту Пилипівка, Одеська селекційно-генетична Одеського інституту. Достатньо висока репродукція, репродукція супереліта. Але за браком опадів, які ми спостерігаємо в цьому році, видно, що посів не такий, який би на цю дату він повинен бути виглядіти. Справа в тому, що кожен рік для аграріїв є особливим роком. І цей рік не є виключенням. Для порівняння, в минулому році ми бачили з вами, пережили практично безопадний серпень місяць, тобто в серпні минулому році опадів практично не було, до середини вересня також опадів не було, але в третій декаді вересня ми спостерігали достатню кількість опадів, що дозволило аграріям провести посівну кампанію, і рослини ввійшли в зиму, ну, можливо, не в стадії кущення, але в стадії сходів, але з достатньою густотою, які дозволили в цьому році отримати аграріям Сумщини один з найвищих урожаїв в Україні в цілому. В цьому році, знову таки, серпень місяць ми спостерігали практично без опадів. За даними нашої метеопосту, 1 міліметр опадів тільки спостерігалося в серпні місяці. В вересні місяці ми спостерігали 35% від багаторічної норми, тобто фактично це 18,5 міліметрів. І сьогодні на 27 жовтня, яке ми дату сьогодні маємо, 4,5 міліметра ми на ці землі бачили опад в кількості, як я вже сказав, 4,5 мм. При середньому багаторічній 50 мм. Це відобразило, зрозуміло, і на розвитку рослин. Основна проблема цього поля, норма висіву на цьому полі насіння була 5,5 мільйонів штук схожих насінин на гектар. Але ви бачите, що якщо збоку дивитися, то вроді ще й видно посів. Ковьор зелений, да, видно. Але якщо подивитися зверху і зайти на поле, що агрономи роблять, то ми бачимо, що, ну, як кажуть, сходи рвані. Одні рядочки проглядаються і досить нормально проглядаються, інші рядочки практично зріджені, а є рядочки, які зовсім не проглядаються. На цьому полі глибина посіву була в межах 4-5 сантиметрів, в межах 4 сантиметрів. Це нормальна глибина для цього року, тому що була посуха, і ми старалися насіння покласти в ложе, де є волога. Але ви бачите, що не всі ті агрозаходи, які були проведені на цьому полі, вони привели до тих результатів, які хотілося б. І сьогодні ми спостерігаємо цей посів. Рослини в стадії, в основному це стадія сходів або 2-3 листочків. Окремі рослини набули розвитку, це фазу кущення, початок фази кущення, це 4 листочків. І досить окремі рослини, це мають 5 листочків. Але ще ми ж повинні розуміти, що їм ще предстоїть переживати таку пору року, яка називається у нас зима. Зважаючи на те, що не перший рік ця ситуація з дефіцитом вологи, як це відображається на обсягах посівів? От скільки планували посіяти зернових, да, от озимих, і скільки ми маємо на цей час? Безумовно, погодні умови, ті, які проявили себе осінню цього року, впливають на ті плани і ті заходи агротехнологічні, які проводили аграрії, зокрема, по формуванню врожаю наступного року. Тобто прогноз щодо сівби озимих зернових культур, він є значно меншим, порівнюючи із минулим роком.
Якщо в минулому році зернової групи озимих культур було посіяно на площі 174 тисячі гектарів, то в цьому році прогнозувалося 150 тисяч. І фактично на сьогодні від запланованого було посіяно тільки 94% площі. Основний фактор, який вплинув на такий стан, це безумовно рівень вологи в грудні, який був недостатньо для того, щоб провести відповідні роботи і отримати сходи. Тому багато аграріїв поміняли свої плани і зменшили відповідно посівні площі під цими культурами. Як і в попередні роки, у нас домінуватиме серед озимої зернової групи це пшениця, але також у нас на рівні минулого року відбулася посіви ячменю і жита. Тобто наразі стан посівів він неоднозначний, але в цілому за тими оперативними даними, які є в департаменті, за підсумками моніторингу ситуації в основних виробників нашої області, то вони знаходяться в задовільному стані. Я так зрозуміла, що тепер виробники концентруються більше на таких більш прибуткових культурах, як соя, соняшник, да, кукурудза. Тенденція у нас йде до того, що розширюються площі під високомаржинальними культурами, до яких належить і кукурудза, і соняшник. За підсумками цього року, зокрема, площа під кукурудзою у нас зросла з 407 тисяч гектарів до понад 440. Якщо говорити по соняшнику, то в минулому році площа була 230 гектарів, в цьому році ми маємо більше 270 тисяч гектарів, тобто площі під цими культурами розширюються. Урожайність теж саме є досить високою по нашому регіону, і ми за цим показником віддачі з одного гектару ріллі знаходимося в п'ятірці серед регіонів України. Тобто це стимулює те, що і далі аграрії будуть приділяти увагу саме таким культурам, які дають максимальні доходи, порівнюючи з іншими, при їх вирощуванні, збиранні, реалізації врожаю. Що ж говорити по озимим, то в цьому році теж саме цінова ситуація була сприятлива на внутрішньому ринку, і аграрії Сумщини теж саме покращили свої показники щодо отриманих доходів при реалізації зерна ранньої зернової групи. Це і пшениця, і жито, і ячмінь, і овес, тому що ціни були вищими, порівнюючи з минулого року, ще на початку маркетингового сезону на 20% і поступово зростали впродовж наступних 3 місяців. Наразі ми бачимо те, що продовольча пшениця коштує понад 7 тисяч гривень, це значно вище, порівнюючи з минулим роком, і це те, що стимулює і далі займатися даним напрямком діяльності. Тобто аграрії не будуть відмовлятися від озимої групи культур, тому що вона дає все ж таки вищі врожаї, порівнюючи з ярими культурами, але на сьогодні, враховуючи такі погодні умови, ми маємо те, що площі під озимими культурами зменшилися у нас в області на 12%. Ну, ми ж завжди говоримо про продовольчу безпеку. Чи не загрожує це зниження посівів, ну, скажімо, дефіцитом хліба чи борошна? Чи ситуація тут нормальна? Потреби області забезпечуються за рахунок місцевого виробництва повністю. Якщо у нас в області розрахунково такі потреби в продовольчому зерні становлять 108 тисяч тонн, то фактично ми виробляємо в 5 разів більше продовольчого зерна. Це достатньо для того, щоб забезпечити ті переробні підприємства, які займаються виробництвом борошна на території нашої області, забезпечити за рахунок місцевого виробництва хлібопекарські підприємства і не мати проблем із дефіцитом борошна і хлібобулочних виробів впродовж маркетингового року. Хоча, безумовно, та цінова ситуація, яка спостерігається на ринку зерна, вона буде від
відзначатися і на цінах на ту продукцію, яка використовує продукти переробки зерна. Це, безумовно, хлібобулочні вироби, кондитерка, яка ближчим часом те ж саме має вплинути, відреагувати на ті зміни, які відбуваються із цінами на внутрішньому ринку. Що робити аграріям на сьогоднішній день? Ну, розмови йдуть про те, що сіять чи не сіять. Та вже пізно, звісно, сіять вже, мабуть, не треба. На цьому етапі можна чимось підживити, щоб компенсувати брак вологи? На цьому етапі брак вологи мінеральними добрами не заміниш ні в якому разі. Вони ще можуть ще гірше навіть і шкоду спричинити вже при підживленні на цьому етапі таких тендітних рослинок. А допомогти чи можна? На сьогоднішньому етапі допомогти важко чимось, просто треба небо просити, щоб було до нас приємно. От з четверга вроді прогнозують у нас опади, і ці опади якраз дозволять і допомогти цим рослинам, які зійшли, і тим насінинам, які от на стадії проростання, на стадії сходів, допомогти їм, щоб вони набули трошки енергії, щоб вони набули цукрів, для того, щоб краще спостерігати перезимівлю на протязі року. Аграріям треба спостерігати, знати свої поля, не тільки по навколишнім трасам проїжджати, а переходити по полям, рисувати карти, знайомити з густиною, яка на сьогоднішній день є, і планувати заходи на, можливо, на зимовий період, а краще всього на весняний період. І для підживлення, і для обробітку, і для захисту, і різні заходи, які ми в зимовий період будемо ще не раз про них вести мову, і будемо раді бачити всіх аграріям Сумщини на наших семінарах, які ми в зимовий період будемо проводити, для того, щоб обговорити і їх почути, і дай Бог вони нас почують, і кожен для себе зробив правильні висновки. А це так і є, тому що за останні роки врожай, який збирають аграрії Сумщини, він досить пристойний, один з найкращих в Україні. Це каже про те, що наші аграрії вміють вирощувати і отримувати достатньо високий врожай. Україна завжди, Сумщина взагалі буде з хлібом, це обов'язково, але з яким, це вже питання трошки наступних наших репортажів.